Дарунки чаклуни по-нардепівськи можна було скуштувати у Коростені під час 10-го міжнародного фестивалю дарунів. А готував їх народний депутат України Володимир Арішонков. Майстер-клас випікання дарунів з сиром фета та зелені від нардепа зібрав чимало глядачів та дегустаторів. Так от ми беремо картоплю, натираємо разом з цибулею. Добавляємо 2 яйця, сметана безперечно. Ми ще додаємо туди манку. І у нас потім, коли ми вже будемо зараз додавати сир, до сира іде зелень, кріп, ми його дрібно зараз так підготуємо, змішаємо і будемо трошки теж додавати. Оце дарун. Так званий нардепівський. Значить, всередині у нас начинка сир фета з кропом. Дорогі наші гості, сметана обов'язково зверху. І це правильно. Першою скуштувала дарун від депутата жінка, яка точно вгадала, скільки років свій майстер-клас по випіканню дарунів проводить Володимир Арішонков. А це не багато, не мало – 4 роки. Кращих дарунів я ще ніде не їла. Таких, як в Коростені, не роблять ніде взагалі. На згадку про цей день Володимир Арішонков подарував всім присутнім книгу, де зібрані найкращі рецепти дарунів. Є там даруни і від народного депутата, і від міського голови Володимира Москаленка. Приємно відзначити, що фестиваль зібрав велику кількість шанувальників дарунів. Всі ми зібрались, тому що ми древляни, ми шануємо свою історію, свою культуру. І сьогоднішній день це підтверджує. Під час фестивалю народний депутат мав можливість поспілкуватись із народним фольклорним колективом «Вовсунівські бабусі», які виконують автентичні пісні. Цей незвичайний колектив з Лугінського району Володимир Арішонков вже підтримує не один рік. Вовсунівські бабусі, вони найкращі, найталановитіші. Вони підкорили вже Європу і ще підкорять весь світ своєю майстерністю. Ой, дай мені дівчина кулички, кулички. Програма 10-го міжнародного фестивалю дарунів була цікава та насичена конкурсами, майстер-класами, виставками. Кожен учасник намагався вразити найсмачнішими та найоригінальнішими дарунами. І це учасникам фестивалю вдалося. Володимир Арішонков разом із міським головою Володимиром Москаленком нагородили переможців у номінації «Дивовижна самобутність». Конкурс передбачав презентацію дарунів гостям та облаштування місця їх продажу. А родзинкою свята став виступ лісопетного батальйону, який приїхав на запрошення народного депутата України Володимира Арішонкова. Навіть дощ не зміг завадити емоціям, що панували навколо. Отже, 10-й міжнародний фестиваль дарунів відбувся, а враження та емоції ще залишаться надовго, переконаний Володимир Арішонков. Незважаючи ні на які природні катаклізми, 10-й ювілейний фестиваль планувався як один з найбільш таких цікавих, за змістом, несподіваних. І це відбулося. І були зафіксовані нові українські рекорди. В тому числі, от що мені особливо сподобалось, ми ж не місто, скажімо, яке знаходиться на території Західної України, де традиційно вишиванки, національні костюми, це було дуже поширено. Сьогодні в Коростені зафіксований рекорд. Найбільша кількість громадян, яка зібралась в національних костюмах. Для того, щоб з'єднати нас усіх, для того, щоб сформувати справжню українську націю, нам дуже потрібні ось такі фестивалі. Я переконаний, що на всі майбутні фестивалі вони будуть продовженням того, що набуто. Я побачив сьогодні, мабуть, найголовніше. Всі з посмішкою. Це надзвичайно важливо.